тисячу літрів алкоголю невідомого походження вилучили правоохоронці у Білгород-Дністровському. В орендованому гаражі виявили каністри та бочки зі спіртом та саморобним алкоголем. Далі його розливали по тетрапакам та пляшкам з відомими марками. Ділки реалізовували товар в Білгород-Дністровському та курортному селищі Затока. На автомобілі розвозили товар по точкам збуту. Його вилучили. В прокуратурі повідомляють, рейди триватимуть надалі.